Істерики та панічний страх – такі проблеми виникли у 15-річної Олександри, коли розпочалися обстріли та окупація міста Пологи. Там дівчина жила разом з родиною на початку повномасштабної війни. Ми не могли її спокоїти, як от годину і дві, могло це тривати. Було страшно, коли танки їздили по вулиці, військові, які наставляли автомати на вікна, не можна було вмикати світло. Після 4-ї години ми могли рухатися, але постійні обстріли, тобто прилітало. Залишатися й далі в окупації Олена з родиною не могла. Каже, це було життя в постійному страху. Виїхати до Запоріжжя вдалося у квітні 2022 року. Кожного дня ставало все менше і менше людей. Взагалі от в нашому під'їзді залишилося дві сім'ї, тобто 12 квартир. Батько пригнав машину і сказав «їдьте». Коли ми заїхали в Оріхове, це було таке, коли наших побачили. Жінка пригадує, одразу почала шукати психолога, адже у її доньки Олександри не припинялися істерики. Після того, як вона декількох сеансів психолога, в неї істерики взагалі зменшилася і кількість, і продовження, тобто довготривалість. Вона стала спокійнішою, більш врівноваженою, що її не так лякалася звуків вибухів. Психологічну підтримку у центрі допомоги врятованим Олена знайшла і для себе. Мені також це допомогло боротися з цією тривожністю і панікою під час обстрілів. Там з нами працювали і психологи. Були і групові заняття, і індивідуальні, були і медитації, і тілесні практики, йога, арт-терапія. Це було тривожний стан, і ми працювали з пошуком ресурсу, з тим, щоб Олена змогла відновитися і почати будувати нове життя ось в тих умовах, в яких вона знаходиться зараз. Олена зазначає, після роботи з психологами зрозуміла, що її джерело наповнення – це хобі – в'язання іграшок та брелоків. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.